Протягом 2021 року послугами обласного центру зайнятості скористалися більше 48 тисяч краян. Із цих, які до нас звертаються, це не обов'язково ті люди, які шукають роботу. Це є ті люди, які хочуть отримати кращу роботу. А щоб бачити ситуацію, яка повністю на ринку праці, то скажу вам, тут теж похожі цифри, бо статус безробітного у цьому році отримала 21 тисяча 575 осіб. На кінець року, згідно статистики, працевлаштувати вдалося 6734 людини. Якщо говорити про вакансії на ринку праці, то у 2021 році роботодавці запропонували менше вакансій, ніж у 2020-му. Вони нам всього запропонували тільки 12142 вакансії, значить, нам вдалося більше 9 заповнити. За видами економічної діяльності, найбільше зареєстрованих безробітних працевлаштовано у переробній промисловості – 22,1% та у сфері торгівлі і ремонту – 17,6%. Як завжди, найбільше працевлаштовано у сфері послуг, бо це для нас коньок. Далі, що після сфери послуг йде підприємство переробної промисловості, торгівля, побут, державне управління. Що цікаво, на ринку праці наразі відчувається дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Скажімо, в місті Ужгороді на сьогодні більше 50%, 57% шукачів роботи – це є люди з вищою освітою, а у вакансіях, які потребують, 78, майже 80% запропонованих вакансій, де потреба людей робітничих професій, висококваліфікованих працівників. Юрій Фущич каже, під час пошуку роботи враховують усі вміння та бажання людини у підборі вакансії. Сподіваються, що у цьому році вдасться надати допомогу і працевлаштувати ще більшу кількість людей.